інтереси, інтереси своїх майбутніх дітей. Ви відстоїте, зрештою, своє майбутнє. Так само сьогодні били міліціянти, ламали їх майно вночі на центральній площі міста. Просто кажучи, що немає ніяких судових рішень, немає ніяких законів, які дозволяють це робити. Є наказ. І вони це роблять. Вони навіть перепрошували. Вони, можливо, нам щиро співчували. Але якби серед нас були їхні матері, дружини, діти, вони все одно робили те ж саме. Чи є серед тут присутніх такі, хто сумнівається в тому, що за потреби наш нинішній губернатор Круглов, головний міліціянт Миколаївщини, який сьогодні заявив зранку, що ніяких подібних подій не відбувалося. Чи хтось сумнівається в тому, що у разі потреби вони в своїй фанатичній дикості віддадуть аналогічний наказ заборити голодом людей чи повбивати їх? Особисто у мене немає жодних сумнівів в тому. Тому пробачати, забувати, віддавати історії ті страшні події ми можемо лише тоді, коли ми зможемо спокійно дивитися в майбутнє і ми впевнені в європейське майбутнє. Сьогодні всі наші сили мають бути спрямовані саме на це. Як ми і казали минулого року, я можу з радістю констатувати, що сьогодні нас більше, ніж минулого разу.